Український письменник зі світовим ім'ям привіз до Черкас свій пікнік на льоду. Андрій Курков вразив тутешню публіку своїм позитивом. В арсеналі 53-річного письменника зо 20 кіносценаріїв, 7 дитячих книжок і аж 18 виданих романів. Катерина Ковбій розповість більше. У черкаському художньому справжнє свято для книжкових гурманів. Уся їхня увага прикута до Андрія Куркова та його творчості. Про свій перший і водночас успішний роман письменник розповідає із захопленням. «Пікнік на льоду» про безробітного журналіста, від якого через безгрошів'я пішла подруга. Розраджує невдаху пінгвін, якого той взяв із зоопарку. Я в Черкасах був, здається, один раз років 15 тому, а Україною подорожую дуже часто. Якось тут спокійно, тепло, чисто дуже. І таке відчуття, що тут, в принципі, живуть щасливі люди. Тобто я бачив дуже багато посмішок на людей на вулиці. Студентка Вероніка з письменниками бачиться часто, але на зустріч із Андрієм Курковим дівчина чекала більше року. Каже, спочатку боялась, що не знайде з ним спільної мови. В житті він надзвичайно простий і класний. Якщо чесно, я трошечки боялась, ну не те, що боялась, я думала все-таки, він письменник старшого покоління, буде нудно. Організаторка зустрічі каже, запросити Куркова до Черкас хотіла вже давно, та через його щільний графік це було непросто. Події в розкладі письменника розписані на 4 роки вперед. Ми подивилися його далі графік. Через тиждень Франція, потім Німеччина, потім Індія. І ми серед них. Після кожного письменника, після кожної зустрічі є така є аура. Потім згадуєш. І ми розуміємо, що з Андрієм Курковим ми вже скучаємо зараз. Коли наступного разу приїде до Черкас, письменник не знає. Натомість активісти книжкового маестро готуються і далі вражати черкаських читачів. Обіцяють невдовзі організувати зустріч з не менш цікавими авторами. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, Віка Новини.